Просто має заміняти, просто має купувати. Щура! Але попросили, не випустили. Зараз я свою бандіровку витащу, так? Я зараз Юрчик витащу свою, то як його. А не знімайте. Це ж не видно на шапками. А що вони там, я думаю, йдуть чи колядують? Подивіться, яке там. Ого, нічого собі. Та вийдіть, господі, що ви знаєте? Ого, йо-моє. Є? Ось куди веселіться, ось син Божий народився. І ви, люди, звеселіться, рожденному поклоніться. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвітила, аж до того ви своєм, ту країну не знаєте, де причиста сина мала, світ добром обдарувала. Ми дорогами, книжками, розпішали А що так мало людей, гей? Та мангели стали славу, заспівали Богу славу. Пастирітам поклонились, Богу щиро помолились. І славили Бога сина, що прийшла свята яднина. Я видел. Все видел, все знаю. Добрый вечер, файный. Парфа, ты невозначальный, гитарин. Я тут всякий храм принес. Там перед ним. Роза, лисковатка, пизгушуля модна гладка, красный чоботы, корали и так далее, и так далее. Лепше буде! Лепше Забирайся, Боже, в хати, бо торгу не буде. Нині хочуть спрямувати, усі чесні люди. Чи? Тобі чого? Я не велень тут нічого. Тобі жити треба знати, ми не хочемо торгувати. Гей, спровадьте жидів з хати. Що? Жида з хати виганяти? Мошка в плечі випихати? Щоб до вас біда прийшла? Щоб вам циган коні вкрав? Щоб вас чорт у пекло взяв? О, хто мене тут споминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. Там, де вишпорять шахраї, там мої товариші. А де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий та моторний, і тому я тільки чорний, бо я ім'я гарне маю, чорта мене називають. А я ваша біда, я вас всіх недавно знаю, я вас мучу, приминаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас ласки. Сію вам у душі страх, сила мене є в руках. Серий. Добрий вечір. Боже, і я також ще би повиступав. Підтягуйся, Вітя. Бую, дую, десь краду, я вмію ворожити. Добре, кажеш, Тиганочко, ідини, так і треба тут робити. А ну, заграй нам щось на гармошці, а я жидом тебе дою, потанцюємо. Опа! Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани! Ми вам, браття, мої милі, тут слабкі і пекельні сили. Нічого ще не ягайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас оберігав. І у хаті, і на полі, і до всякої недолі. Горілки, хто не буде пити, бару буде обминати, жінку і дітей шанувати. Хто завжди щасливий буде, любитимуть його люди. І чуєш, що вона сказала? А каже, що хлопити перестало. А як хлопити не буде, то з цього маску жити буде. Ага, хлопці. Я буду людей чекати, щоб на нашу йшли дорогу. Менше, щоб молились Богу. Один одного, щоб пили, і горілку добре пили. От тоді ми будемо жили. Будем. Геть від них нечиста сила. Чого тут шум? Чого всім треба?